Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Знову мутація. Новий штам коронавірусу виявили в австралійському штаті Вікторія. Про це повідомило агентство Reuters із посиланням на владу регіону. Новий штам діагностували у двох членів сім'ї, які два тижні тому відвідали кілька туристичних місць у сусідньому штаті. За класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, він більш заразний, ніж індійський. У штаті занепокоєні. Новий штам може спричинити новий сплеск захворюваності. Тому зараз медики намагаються встановити його походження, а також тестують усіх жителів двох регіонів, які контактували із зараженими. В Україні ж ситуація з коронавірусом поволі стабілізується. За минулу добу на COVID-19 подолали майже 2 тисячі українців. Це втричі більше, ніж нових інфікованих. Знедужили 535 людей. Найбільше захворілих у Миколаївській, Рівненській, Київській областях та столиці. На Дніпропетровщині діагностували майже півсотні нових випадків корони, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше заражених у великих містах – Дніпрі та Кривому Розі. Станом на 7 червня 2021 року всього підтверджено по місту 57 411 випадків. З них за минулий тиждень нових 396 випадків. Одужало хворих 53 538 хворих. За минулий тиждень 1771 хворий. На амбулаторному лікуванні на сьогоднішній день перебувають 3564 хворих. В стаціонарі лікується 309 хворих. Здоров'я та комфорт. В Україні планують заборонити куріння електронних сигарет та кальянів у людних місцях. Відповідний законопроєкт в першому читанні ухвалила Верховна Рада. Документ забороняє виробництво та продаж цигарок і тютюну для самокруток із характерним запахом, а також тютюнових виробів з добавками. Щодо паління у громадських закладах, там мають обладнати спеціальні місця. А ще парламент планує заборонити рекламу електронних пристроїв, заправних контейнерів та рідин, що використовуються в є-сигаретах. Якщо закон набуде чинності, на порушників чекають штрафи. До тих осіб, які будуть все ж таки намагатися порушити вимоги закону, будуть аналогічні штрафи, які вже існують на сьогоднішній день. Щодо громадян там фізичних осіб, там вони приблизно там 510 гривень, а ті, що які стосуються закладів, скажімо, харчування, там ресторани, кафе і так далі, якщо у них там не обладнано, то там десятки тисяч гривень іде. Срібло на всеукраїнському конкурсі «Ukrainian Urban Awards» виборола вулиця Короленка у Дніпрі. Проєкт реконструкції цього об'єкта завоював друге місце в номінації «Урбаністичний простір і ландшафт». Міжнародні експерти відзначили архітектурну концепцію, світловий дизайн і роботу фотографів. Загалом журі визначило переможців у 9 категоріях. Перші і треті місця в номінації присудили двом столичним проєктам. На все про все – 20 хвилин. У ЦНАПі Кам'янського відновили надання кількох адміністративних послуг, зокрема, видачу водійського посвідчення та реєстрацію автівки. Тимчасово їхню видачу призупиняли з технічних причин. Щоб отримати документи, потрібно звернутися до місцевого центру адмінпослуг, написати заяву, надати медичну довідку та сплатити мито. Деталі у наступному сюжеті. Водійські посвідчення та техпаспорти нового зразка знову видають у Кам'янському. ЦНАП поновив надання послуг. Бланки адаптовані до міжнародних вимог. Інформація на них трьома мовами – українською, англійською та частково французькою. Ці документи діятимуть в багатьох країнах світу. В удостовіренні тепер буде відмітка у групі крові, резус-факторі водителя. При цьому інформація по групі крові буде вноситися тільки з письменного согласия заявителя. В технічних паспортах буде інформація о соответствии авто экологическим нормам. Євро-2, Євро-6. Кам'янчанин Олександр Піддубний одним з перших завітав до ЦНАПу. Каже, прийшов замінити тимчасове водійське посвідчення на постійне. Адміністратори вежливі, допомагали во всьому, все об'яснили, все було достатньо швидко. Також приємно те, що в здані знаходиться термінал оплати, як банківської карти, так і налічки.
Крім водійських посвідчень, оновили і формат свідоцтв про реєстрацію транспортного засобу. Відтепер документи матимуть чіп. Завдяки йому поліцейські та прикордонники зможуть швидко зчитувати необхідну інформацію про автомобіль при перевірці. У центрі адмінпослуг кажуть, після осучаснення вартість послуг трохи змінилася. Обмін водійських прав 243 гривні, а реєстрація транспортних средств видачі номерного знака 690 гривень. Також у нас є оплата на місці, наші адміністратори консультують, допомагають оплачувати, і також у нас можна отримати цю услугу без черги, або по предварительній записі. Оновлювати права та техпаспорти не обов'язково. Документи попереднього зразка діятимуть до завершення їхнього терміну. Альона Вітрова, Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі нагородили переможців відкритого Кубка України із дзюдо. Змагання пройшли в Києві, куди з'їхалися майже 400 бійців з України, Литви, Грузії, Кіпру, Австрії та Туркменістану. Спортсмени Дніпропетровщини здобули 11 медалей та вибороли путівки на участь у світовому чемпіонаті. Подробиці у наступному сюжеті. На цьому відео 17-річна Ліза Литвиненко майстерно кладе на лопатки суперницю. Ця дівчина – неодноразова призерка не лише всеукраїнських чемпіонатів, а й європейських кубків. Не став виключенням і Кубок України. Дівчина здобула золото, поборовши 4 суперниць із Литви та України у ваговій категорії до 78 кілограмів. Спортсменка розповідає, старанно готувалася до змагань, тому перемога не стала несподіванкою. Впечатлення хороше. Перший раз виступаю в цій категорії. Їхала туди тільки побіждати. Других варіантів не було. 22-річний Данило Хлопецький на національному турнірі здобув бронзу в категорії до 66 кілограмів. Спортсмен каже, тепер у планах лише перші місця. Тому вже наполегливо готується до наступних змагань. Можна було, звісно, чуть краще виступити, але так вийшло, що отримав травму. Є к чому стремитися далі. Ну і, в принципі, не останавливатися. У відкритому Кубку України у столиці взяли участь майже 400 спортсменів, кращі дзюдоїсти із 6 країн світу. Збірну Дніпропетровщини представляли понад півсотні бійців. Разом вони здобули 3 золоті, по 4 срібні та бронзові медалі. Саме головне – це був відбірковий старт до чемпіонату світу. Боротьба була досить запеклою, майже всі олімпійці приймали участь. Досить приємно, що дніпропетровець Олександр Кашляк виграв у нашого олімпійця, який відібрався вже фактично. Був на Олімпіаду, але в фіналі Кубка України все-таки програв. Тому це говорить про той високий рівень цих змагань, які проходили в Києві. У Дніпрі переможців та призерів відкритого чемпіонату України нагородив президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Соревнування були дуже зрелищними і дуже відповідальними для нашого регіону. Дніпропетровщина зайняла друге місце. Ну, Київ перше. Ну, це временно все. Ребята молодці, показали дуже красиву боротьбу, отобрались на мир. На чемпіонаті світу, який стартував у Будапешті, збірну України з дзюдо представляють 17 спортсменів. Серед них – дніпряни Олександр Кошляк та Євген Гончарко, які вибороли золото на національному кубку. На світовій першості дзюдоїсти змагатимуться за путівки на Олімпійські ігри в Токіо. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І поки що це всі новини. Бажаю вам якомога більше перемог по життю. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та вдалого вам початку робочого тижня.